Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Щодня українська аеророзвідка рятує життя наших воїнів і нищить ворожу техніку. Цивільні дрони стали справжнім відкриттям цієї війни і їхню важливість дуже важко переоцінити. Сьогодні в гостях у студії інженер родів військ і служб 31-ї бригади Національної гвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського, капітан з позивним прокуратура Олександр Пех в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пане Олександре, слава Україні! Героям слава! І перше, що хочу запитати, чому прокуратура? Ну, прокуратура, жарт такий був. З хлопцями вирішили так, разом посиділи. Треба було придумати якийсь позивний, щоб спілкуватись в радіоефірі. То так, поспілкувались, вирішили разом, буде прокуратура. Сьогодні 31-ша бригада блискавично виконує свої завдання. А от як давно ви в аеророзвідці, з чого починали службу і, власне, як давно в Національній гвардії України? Національній гвардії я з 15-го року був призваний по мобілізації, був солдатом, прийшов на посаду стрільця-гранатометника в гранатометний взвод. От. Після мобілізації запропонували підписати контракт, якби підписав, став на посаду командира відділення в тому ж гранатометному взводі. Потім був заступником командира взвода. Запропонували з'їздити навчатися на, так сказати, на прапорщицьку посаду, начальник військових нарядів в Золочів. Поїхав, відучився і став. Тоді я вже став на посаду, тоді вона називалась технік-оператор безпілотних авіаційних комплексів. Це вперше я якби зіштовхнувся з такою роботою. Я про це сам І по цей день цим займаєтеся. Як так. Для вас почалася війна ще у 2014 році? Ну, я в 15-му році, 22 березня, в неділю. Ніколи мене в неділю в армію не забирали. Да. Неділю мене забрали в армію. От. Виїхали ми там перший раз в квітні місяці за Маріуполь. За Маріуполем там є населений пункт такий, Лебединське. От. І ми там виконували свої задачі по охороні, по обороні. От. Це було перше таке. Пане капітане, а можете пригадати от той день 24 лютого 2022 року, як для вас розпочалася повномасштабна війна? Так, звичайно, я вийшов, я просто йшов, був обичний, якби, звичайний робочий день. Я вийшов о 5-й ранку на електричку на Павлоград. 5:20 я почув вибухи. Думав, що це мені здалось, але бачив, що жінки забігали всі, звертали увагу. І коли я вже їхав в електричці, то я побачив літаки, які летіли. І вже я зрозумів, що щось не так. Люди почали розмовляти в вагоні, що почалась війна. Я одразу вимкнув інтернет. Ну, вже на роботу я, в принципі, прийшов, я вже все знав. Але ж хто, а аеророзвідники мали знати, чи принаймні припускати, що війна почнеться? Ну, на жаль, нас не попередили. Ми дізналися в той день, коли вона почалась. 31-ша бригада Національної гвардії України. Бойова з першого дня війни. Ви і ваші побратими обороняєте Україну. Де, на яких напрямках було найскладніше? Ну, звичайно, це Кремінна. Це Кремінна. Скільки часу ви там були? 3 місяці. Угу. Окрім Кремінної? В Харкові, на Харківському напрямку, то ми вийшли на державні кордони. Власне, от... Чи відрізняється справжня війна від того, що ми, люди, наші глядачі, бачимо на своїх екранах по телевізору?
Ну, звичайно, звичайно, відрізняється. Ну, війна – це нічого такого гарного, красивого, там нічого немає. Це війна – це загибель людей, це вбивство. Якби. Це не в телевізорі, це в житті. Зовсім інакше. Так. Не так, як ми це тут в тилу собі уявляємо. Так, але ну, я вам скажу так, що це не так страшно, коли ти знаходишся там, чим коли знаходяться люди тут, і вони з таким страхом це все розповідають, хоча вони там ніколи не були, що я цього не розумію. Ну, страшно, ви говорите. Ну, я розумію, що ну, не може бути страшно, коли вибухи, коли прильоти, коли на твоїх очах, на превеликий жаль, гинуть побратими. А от як долати цей страх? Можливо, є такий вже якийсь лайфхак від Олександра? Ну, як з якби, цим боротися? Ну, коли ти сам на сам з цим, це одне. Коли ти з побратимами, так, то хлопців підтримати, звичайно. Тим паче, що я офіцер, якщо ну, ці солдати, які що зі мною, там, солдати, сержанти. Ну, я ж не буду виказувати свій страх. Ну, я в першу чергу тримаюсь, і їх на це направляю. Налаштовуєте, так? Так, так. Хлопці, ну, зібрались, всі працюємо, все добре, все добре. Наскільки важливою от в контексті оборони і звільнення наших територій є роль саме безпілотних літальних апаратів? Ну, це моя думка, це 100% зараз перше, що в військах повинно, ну, воно є і працює найкраще. Я думаю, це найефективніше, реально. І це всі зараз розуміють. Потрібен максимальний розвиток цього всього. От. Ну, це найкраще, що зараз є для розвідки і, в принципі, для ведення бойових дій. Ну, зараз, починаючи від аеророзвідки, дрони, ми закінчуємо повним знищенням ворога. Тобто, ну, дрони камікадзе, баражіруючи ці снаряди, воно все може повністю знищити ворога і без втрат, так сказати, людського ресурсу. Тобто всі хлопці будуть цілі і живі, так, полетить ця пташка. Знаєте, про що хочу запитати? До війни нам здавалося, що цьому треба довго вчитися. Закінчувати відповідні факультети, закінчувати університети. Але ну, якось так склалося, що зараз аеророзвідники, які, можна сказати, починали готуватися з нуля за цей час, вони вже профі? Так, звичайно. Ну, тому що це все практика. Максимальна практика – це ж не, ну, навіть не навчання там десь в полі просто. Ти працюєш реально в бойових умовах постійно. Підтягуються люди. Набираються молоді хлопці, тому що, ну, розумієш, що потрібно, як кажуть, розширювати штат. Збереш людей, вони дивляться, потім беруть пульт в руки і починають працювати. Підказки, все. Ну, це, в принципі, ну, такого нічого сложного, я думаю, нема. Особливо для тих хлопців, хто геймери, грають, знаєте, от, угу. У них пальці вже стоять як треба. З них класні виходять пілоти. До інтерв'ю ви надіслали нам відео, як працює ваша бригада. Давайте подивимося, а ви прокоментуйте, що ми побачимо. Да, там. Це танки. Танки, які виїжджали на наші позиції. Вбивали, розстрілювали наші позиції, так сказати. От. І він трошки замішкався там десь. Зупинився, я не знаю, що там сталося. От. І ми швидко спрацювали, скинули трансляцію, і хлопці з 58-ї бригади відпрацювали одним пострілом. От. Одразу влучно. Перший постріл, і вже противник знищений. А можете пригадати якісь такі найвинахідливіші тактики, чи, можливо, навіть, якщо можна так сказати, хитрощі, які допомагали знищити ворога та його бойову техніку? Ну, хитрощі. Які хитрощі? В принципі, ну, противник прогнозований, він
передвигався постійно, якби, ну, ми його добре бачили, тому, ну, єдине там, десь підлетіть так незамітно, щоб вони не побачили непомітно. От. А так, в принципі, нічого такого. Кажуть, що від наших дронів неможливо сховатися навіть під землею. І ця інформація не може не тішити. Чи справді це так? І що під силу сьогодні в сучасних умовах справжнім професіоналам аеророзвідника? Та, в принципі, ну, все ж залежить від типу коптерів, дронів. В принципі, можливо, зараз все. Зараз дуже багато можливостей для знищення противника, і ми бачимо, ну, це ж якби все фіксується на відео. От. В чому плюс нашої роботи, то що ти реально все знімаєш, підтверджуєш, тобто ти підтверджуєш, реально ти показуєш відео, фото, звіт про те, що там знищена та або інша техніка. Так? Ми бачимо купу відео, яких реально, ну, багато знищення техніки різного типу. І коптерами, і крилами. Тобто зараз дуже багато можливостей для знищення ворога. Тільки треба нарощувати кількість. От саме кількість, якою можна буде взяти, треба побільше, звичайно, безпілотної авіації. Очі війни, так говорять про БПЛА, зокрема про роботу аеророзвідників. Що доводилося бачити в тилу ворога? Можливо, можете пригадати щось із ексклюзивного такого? Ну, багато там бачили. Ходять, переміщуються, там, носять їжу, там, з мішками ходять, гуляють. То, ну, то було взагалі, вони сидять і кришу, гвозді забивають, там ремонтують щось, підлаштовують собі. Ну, такі випадки. Нічого такого прям там. Ну, ходили толпами, ходили, багато бачили. Ви принесли до студії літальні апарати. Це дрон звичайний, побутовий, якщо я правильно розумію. От... Ну, колись він був так, побутовим. Його, в принципі, він для звичайних зйомок там. Класних нарізок відео там. І зараз його використовують свадьба, в військових цілях. Звичайно, так. Так, з першого дня його використовують. Дуже ефективна пташка, ну, напевно, на даний момент дуже мало є, хто йому там конкуренцію складе. Ціна-якість 100%. Так, є якісніше, але там будуть вже інші ціни. А так. Скільки коштує така пташка? Ну, в районі 100-150 тисяч гривень, десь так. І таких пташок, ви говорите, зараз дуже не вистачає? Так, звичайно, ну, якби, я не скажу, що прям не вистачає, ну, хотілося б більше. Трохи є, але треба набагато більше, я так рахую. А що таке радіорозвідка? От, я так розумію, аеророзвідка – це очі на війні, радіорозвідка – це вуха на війні. І це якось має працювати в синергії, чи…? Ну, радіорозвідка, якби, вона не наш побратим. Вона, навпаки, вона нас шукає, вишукує. Радіорозвідка – це, ну, це навпаки якраз. От. А, ну… Є засоби радіорозвідки, так, і в нас, але у орків, так сказати, у них, напевно… Це вже застаріло? Що саме? Радіорозвідка, мене. Ні, не застаріло зовсім. Чому? Ну, радіорозвідка для того, щоб знаходити коптери. Вони шукають, вони знаходять і, в принципі, ну, можуть знищити, можуть там заглушити сигнал. От, радіорозвідка шукає, а РЕБом вже заглушують. От так. А можете трішки розповісти про свою родину? Хто на вас чекає вдома і от на який час найдовший доводилося розлучатися? Вдома в мене жінка, двоє дітей, дві донечки, 12 і 5 років. От. Найбільше, напевно, 9 місяців. Не бачились. Не бачились, так. Вони ж хвилюються за вас. Напевно, і зараз, коли ви тут,
у студії, а мені навіть складно уявити ось цей рівень хвилювань, коли ви на фронті. Які слова знаходите підтримки? Ну, вони вже звикли, знаєте, ну, з 15-го року, якби, ну, я часто їздю, часто. Раніше АТО, ООС, раніше, зараз це вже повномасштабна війна, якби. Звичайно, переживають, тому що, ну, всі переживають. Да, підтримують, ну, дзвінки, там, діти як діти, а дружина іноді там плаче, таке. Наскільки небезпечною є робота саме аеророзвідників? Ну, важко про це питати, складно про це питати, але чи багато втрат серед ваших колег-побратимів? В моєму підрозділі, слава Богу, жодного. От. У нас, в принципі, навіть і по 300-х нікого немає, так що, в принципі, ну, якби... Дякуючи Богу, всі живі-здорові. Так, так, так. Більш-менш захищені, більш-менш, якби, є в нас така можливість. Ну, це все залежить, звичайно, від людей, який вони собі підготують, який бліндаж, ну, місце, де можна прикритися. У нас, напевно, з цим добре. Тому. Ну і десь Бог допомагає все ж таки, я думаю. Були ситуації різні, але, я ж кажу, ми вийшли. Слава Богу, всі живі, здорові, всі цілі. Засоби аеророзвідки потребують постійного оновлення. От який найбільший прогрес серед безпілотних літальних апаратів зараз у світі і до чого прагнемо ми, наша армія, чого зараз найбільше не вистачає? Ну, я думаю, зараз якби ударної безпілотної авіації треба побільше. Це раз. А новітні, я думаю, це майбутнє. Це будуть вже винищувачі, які будуть безпілотні, які будуть залітати, і ти не будеш вже перейматись, там, переживати за ту людину, яка сидить, да, в кабіні пілота, там нікого не буде. І якщо там буде знищення, ну, це нічого страшного. Головне, що люди всі залишились живі і здорові. От. От, я думаю, це той прогрес, до якого ми йдемо, чи це вже в нас є? Я, ну, поки що їм винищувачів, звичайно, в нас поки що немає, але ж, ну, я сподіваюся, що на в майбутньому... Світ. Так, так. І світ підтримає, і ми повинні... Самі почнемо так, це так, виготовляти так. В межах звичайно, своєї країни. Звичайно, треба відкривати потужності, заводи, виробляти. За цим майбутнє. Ну, якщо ми віддамо небо, то нічого гарного, я думаю, з цього не вийде. Так що треба максимально підготовитись. І, ну, я думаю, є в нас голови, уми, які все це розроблять, і воно піде. І буде захищати наше небо. Ми живемо у час постійної тривоги, як внутрішньої, так і тієї, яка звучить з гучномовців. От хочу запитати, за ці 17 місяців війни, мені здається, що люди якось уже так трішки звикли до сирен і тривог, і не завжди поспішають до укриттів, і навіть не завжди ховаються за двома стінами. А чи завжди небезпечно, коли лунає тривога і коли в небі над Україною безпілотники ворога? Ну, я так, як я бачу тут, я не скажу, що тут прям дуже небезпечно так. Ну, звичайно, якщо воно летить, воно може прилетіти, то... Ну, я маю на увазі, чи всі шахеди ворожі небезпечні? Ну, так, да, всі шахеди. Однозначно. Всі вони, звичайно, вони з ривчатим... Ну, тобто це не просто розвідка. З ривчатими речовинами, звичайно, воно прилетить і десь все одно воно зірветься. Навіть якщо його збивають, він розлітається і можуть уламки просто прилетіти, нашкодити людині. Звичайно, тут... Треба ховатися. Треба ховатися. Якщо шахет влучає, до речі, в житловий будинок, чи є шанс уціліти, і от яких правил безпеки необхідно дотримуватися в першу чергу, коли у небі безпілотні літальні апарати? Ну, я думаю, треба спуститися понижче, в підвал десь, під укриття якесь. Ну, зараз вже ж є укриття всюди. Просто спуститись, перестрахуватись, так сказати. Ну, воно ж... Ніхто не знає, куди воно летить.
Сьогодні воно летить десь там в якесь підприємство, а завтра прилетить тобі в будинок. Якщо зараз це так би мовити, відповідальність кожного перед собою. Якщо ви хочете залишитись цілими, так неушкодженими, то треба якихось правил дотримуватись. Пане Олександре, зазвичай телеграм-канали вони швидше сповіщають про тривогу, ніж сирена звучить на вулиці. Звідки вони знають, чи всім можна довіряти? Я не знаю. Я не можу відповісти на це питання, чесно вам скажу. От люди продовжують виставляти у соцмережах там прильоти. Це ж шкодить нашим військовим. І друге запитання, а навпаки, чи були такі випадки, от на вашому досвіді, коли місцеві навпаки допомагали військовим? Ну, в Харківській області місцеві завжди допомагають військовим. Ну, де ми були, це здивування, звичайно, тому що всю свою службу я проходив в основному в Донецькій області. Скільки часу були в Донецькій області? Ну, за весь час, за там, 8 років служби до війни, майже 4 роки у мене служби в ООСі та в АТО. От. То людей там багато було ж. Людей, місцевих, так. Так, ніхто не допомагав, старались обходити стороною. Ніхто нічого поганого якби не казав, але і допомоги такої не було. То як ми приїхали в Харків з початку повномасштабної війни, то це, звичайно, зовсім інше. Всі люди йдуть, хочуть допомогти, щось несуть, питають, там, чим допомогти, чим ми можемо, що ми можемо. Тобто підтримка була максимальна, ми в шоці були. Ми не звикли до такого, я ж кажу, дуже приємно було, дуже. Дякуємо, що відповіли на всі наші запитання, але це ще не все. Далі в нашому випуску «Бліц» – це така рубрика коротких запитань-відповідей. Угу. 2 хвилинки експромту. Готові? Так. Давайте спробуємо. Давайте. Що є найскладнішим для вас на цій війні? Не знаю. Війна. Напевне, перший день, от коли ти приїжджаєш десь на нове місце, це таке щось найскладніше, нема розуміння, де, що, як. Адаптація. Так, адаптуватись, так, перший день, все. Далі все нормально. Чи будуєте плани? Можливо, мрієте про щось? Ну, звичайно, будуємо плани. Як любите відпочивати, проводити свій вільний час? Ну, в основному це спорт. Спорт, люблю футбол. Правда, зараз дуже мало часу практично там побігати десь з хлопцями. Реально варіантів нема. Спорт, футбол, пробіжки. Це ваше захоплення, хобі чи, можливо, є ще якісь? Ну, в принципі, я ж кажу, таке – футбол, спорт. Чи є улюблена книга і яку прочитали востаннє? Ну, я й не пам'ятаю, яку востаннє прочитав. Улюблена книга. Я не дуже люблю читати, чесно вам скажу. Та й часу, напевно, зараз на це нема. Не вистачає. Зараз так, зовсім нема. В основному читаю якісь накази, документи. Ким мріяли стати у дитинстві? Президентом. Можливо, ще все попереду? Та ні, я думаю, вже став постарше. А от знаєте, якби був вибір щось змінити у цьому житті і змінити професію? Ну, на президента не вчать, зрозуміло. Так. І все, чи змінили б щось? Ну, я б мріяв там в футболі в себе десь знайти. Але є як є. Коли переможемо? Коли переможемо? Коли... Я думаю, всі хлопці, які в нас в державі зараз вдома сидять, якби зберуться з силами, зберуться зі своєю, поговорять, так сказати, сам з собою наодинці і зрозуміють, що треба йти і захищати своє. Слава ЗСУ – це добре, але
ЗСУ – це всі хлопці, які в Україні живуть. Це і є ЗСУ. Якщо хтось думає, що ЗСУ – це десь там, то це не так. Це десь тут. От. Останнє запитання. Коли переможемо, що зробите найперше, як офіцер, як батько, як чоловік? Ну, та не знаю. Хочеться відпочити, напевно, трошки. Якби. А так, в принципі, ну і приділити сім'ї якусь увагу, тому що ну, діти сумують без батька, якби. Їм хочеться, щоб я був десь поряд. Дякуємо вам за цю щиру розмову і за те, що ви щодня, щомиті наближаєте нашу перемогу. Інженер, родів військ і служб 31-ї бригади Національної гвардії України імені генерал-майора Олександра Радієвського, капітан з позивним прокуратура Олександр Пех був в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі!